Всім привіт! Вечір, неділя. Стою і насолоджуюсь ароматом жимолості. Перший раз у нас цвіте цей кущ. Дуже гарно і якось незвично. Ну, а аромат – це просто щось неймовірне. І особливо він отак гарно пахне ввечері, вночі або рано вранці. А ще в мене розквітли піони, півонія, але вечір і вона позакривалася. Але дуже гарна, особливо оця. Другий рік цвіте в мене такий кущ, гарного такого бордового відтінку. Ну і от подивіться, який великий кущ у мене самих простих ірисів. Вони дуже ароматні. Я постійно хочу викинути їх або розсадити, але просто рука не піднімається викидати таку красу. І тут у мене ще один рядочок півонії, яка теж тільки почала квітнути. Люблю, коли отак півонія так, в такому закритому стані. Вечір трішки малину, огірочки, навела порядок на клумбах за ці вихідні. Приємно дивитися на свою роботу, коли все гарно так. І отут почне вже скоро квітнути троянда, червона троянда, а тут розова троянда. Все гарно, коли чисто, прополено, без бур'янів. От так попрацювала на вихідних. Тепер уже можна йти відпочивати. Попереду робоча неділя, робочий тиждень. Бажаю, щоб у вас всіх він був вдачний. І от такі ще тут іриси, півники розквітли, теж такі гарні. Ще ось такі іриси вам покажу, жовтий і блакитний. І на цьому таке коротеньке відео своє буду завершувати. Всім на добраніч, нехай все у нас буде добре. Дивлячись на те, що сьогодні в Києві були прильоти, ми тримаємося, не падаємо духом, все буде Україна. Ми вистоїмо і переможемо обов'язково. Всім до побачення!